Відсьогодні відповіді на всі питання щодо термомодернізації багатоквартирних будинків мешканці Рівненщини зможуть отримати у новому центрі енергоефективності, що відкрили сьогодні, 22 лютого, в обласному центрі на вулиці Лермонтова, 5. Це такий своєрідний хаб, де будуть зустрічатися замовники і виконавці робіт. Ті самі голови СББ по програмі «Енергодім» з підрядниками, проєктантами, енергоаудиторами, де вони зможуть ті самі голови СББ зібрати своє правління, своїх людей, загальні збори провести за участю працівників даного центру для того, щоб розказати про всі переваги енергомодернізації будинків. Вже завтра Центр енергоефективності починає свій перший етап роботи, який полягає у навчанні органів місцевої влади та голів ОСББ. Ми розпочинаємо роботу над реалізацією спеціальної короткострокової програми з підвищення кваліфікації державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, депутатів Рівненської області з питань енергозбереження та енергоефективності. Навчальна програма буде зреалізовуватись в тісній співпраці з Департаментом житлово-комунального господарства енергетики та енергоефективності Рівненської облдержадміністрації. Слід зазначити, що у Рівному діє ряд програм енергоефективності, якими вже встигли скористатися левова частка ОСББ та управлінських компаній міста, а подекуди й області. Наше місто має всебічну підтримку. Тобто і міський бюджет, і обласний бюджет на це виділяють гроші. Якщо говорити про програму «Енергодім», то не буду вдаватися в подробиці, але держава відшкодовує нам 50% понесених витрат на наші заходи, на комплексні проекти, а міська влада ще 30%. Обласна програма, комплексна програма відшкодовує відсотки на кредити по залучених коштах. Тобто фактично ОСББ отримує безвідсоткові кредити і відшкодування 80% на свої витрати. Як зазначив голова Рівненської ОДА, наша область третій рік поспіль перша серед регіонів України з енергозбереження. Це офіційна статистика, яка ведеться Мінрегіоном. Для цього є дуже фахові підґрунтя саме в синергії голів ОСББ і місцевої влади, державної влади. Тому що без синергії, без комунікації і без зворотнього зв'язку саме від вас, ми, на жаль, не могли б досягнути таких результатів. А вже цього року в Україні запрацює державна програма «Велика термомодернізація», яка за 3 роки дозволить зекономити понад 7 мільярдів кубометрів газу. За 3 роки ми з вами маємо термомодернізувати більшість наших осель, тому що це саме той крок, який ми можемо реально зробити, знизивши імпорт газу з різних країн і піднявши саме через енергоефективність спроможність громад і громадян. Коли сім'я буде тратити на комунальні послуги менше коштів, ми відповідно менше будемо закуповувати імпортного газу, нам достатньо буде українського газу, який видобуваємо в розмірі від 15 мільярдів кубометрів. Тож, аби спонукати голів ОСББ та керівників управлінських компаній утеплювати багатоквартирні будинки на вигідних умовах, щодня у Центрі енергоефективності будуть проводити консультації серед населення, де розповідатимуть про діючі програми та їх переваги. Аліна Пучка, Руслан Бондарчук, випуск новин.